a witcher. Вітаю всіх, шановне панство. Відьмак 2 на екранах. Продовжуємо проходити. Дійшли ми останнього разу до Лок Муїнне. Трошечки прикандичили Хенсельта. Ну що ж, давайте дійдемо до місцевої території, яку можна назвати містом, в якій будуть свої торговці, свій, я так думаю, набір унікальних предметів, ну і так далі, свої квести, замовлення відьмацькі тощо. Скільки я розумію, це останній розділ, і направду другий Відьмак виглядає значно коротшим, ніж навіть перший. Не кажучи вже про третій. Так, гарпії. Мені тут пропонується їх званшотити клавішою X, але поки не будемо з цим поспішати. Це все. Добре, кладемо меча, збираємо речі. Угу. Бріонію бачу на стіні. А, це, певно, і є Лок Муїнне. Привіт, Атенон. Гарної тобі днини. А у мене от сьогодні несподіваний вихідний сформувався. Тому що не буде вокального ансамблю, на який я мав би піти на 4 годину дня. Тому після Відьмака майже одразу буде ще Его Драконіс. Так, беремо. Оу, ну от я, звісно, я дурком. Віджити я налаштував, а посилання дати. Так, тоді постривайте я зараз. От ти з'явився, а я і згадав. Що до Нателло я налаштував, а посилання додати забувсь. Як завжди, якусь дрібницю забуваю. Важливо. Так, де воно тут є? Тут ще й буде ціла сторінка, виявляється. Ну, сторінки поки не буде. Я так розумію, достатньо просто взяти адресу до Нателло то і поставити, так? Так, зараз, хвильку. До речі, музика змінилася, чую нова. Прикольно. Так, все, поїхали. Так, що тут у нас ще? Знову гарпії. Але гарпії — це дуже несерйозний суперник для мене. Вони і раніше не були сильними, а тепер і взагалі з новими речами. Радше вони схожі на безплатний фарм. Оу.
Що мені слова назад взяти, чи що? Гляньте, як вона мене подряпала на півздоров'я зараз. Але це вже була не Гарпія, це була Ірінія. Більш сильна версія Гарпії, я так розумію. Шпагат, блакитна руда, олія, аметистовий пил. Прикольно, Гарпії тут розграбували цілий караван, судячи з усього. Нічого собі. Майже як у Варкрафті 3, там теж Гарпії на караван трохи спокушалися. Ця локація виглядає як місце битви з босом. Але ні. This is the last place I'd expect to see Knights of the Flaming Rose. They're here with Radovid. After losing their foothold in Temeria, they rebuilt their position at the Redanian court. You best stay out of sight. You never know with those bigots. Yeah, we also had a little disagreement recently. They could be holding a grudge. I'll explain that your presence in Lok Mуїнне is necessary. What now? What can we expect to see in the city? Separate camps, buffer zones, and frequent patrols. Well, that's how it should be organized if those mages from the Conclave have any sense. Another area of your expertise. The Peace of Sintra was signed on April the 2nd, and all around was quiet, calm, and orderly. If you don't count Henselt's rules and the all-night festivities of the Mahakan Volunteer Army. And the common folk were positively thrilled with the parade that followed. Yet, not one of those fuckers even knew that I, and a few others like me, spent a week poring over the city map and devising a way to keep those crowned idiots separate, just in case one decided to deal the next blow in a long-standing feud. In any case, I hope to see something similar here. Relax. The mages want royal gold. They'll make sure all the sources of financing remain alive and present, at least until the inevitable quarrel of the Puntar Valley breaks out. Well, we'll see if there is indeed a way where there's a will. If we're separated, we'll meet up again in the main square. Fine. Там Гарпії використовують людей для продовження роду, а потім їдять. Щось я до такого не дочитав в книжках. Так. Вернон Рошу, ще одне зі мною відьмак. What? And who might you be? That's Geralt of Rivia, the man I mentioned. So you did. Question is, where's the truth in all this? Everyone says the Witcher killed Foltest. You're the only one claiming he didn't. Vernon is pathologically honest. It's his main flaw. Your sense of humor's still intact, I see. Shame it's just awkward given the situation. What exactly are you doing here? That's none of your concern. Be along with you. Looks like Radovid doesn't believe the peace talks will end peacefully. You can be sure of one thing. Not a soul is to be trusted in this city. Not a soul to be trusted any time, anywhere, period. I remember you from Vizima. Whoever stationed the knights at Lok Mуїnne's gates is likely to know the most and to have the upper hand. I'm going to the Redanian camp. If you want to look around, I'll meet you near Radovid's headquarters. All right. Щось я підозрюю, буде багато різанини з цими самими лицарями. Полум'яна троянда. Вони хоч трошки на краще із загибелю свого грандмайстра змінилися, га? Так, знову якісь ельфські руїни. Оце ж вміли ельфи раніше будувати. Ну, I don't believe Ты. you killed Foltest. I didn't. But a bounty is a bounty. I'm sure you understand. As a professional, а, ясно. it's nothing personal. One more windbag. Ще один. Прикольно, що цього разу нільфгаарці. Так. Давно я... Точніше, ніколи ще не рубав нільфгаарців. Ви йдіть сюди. У мене через тріс до вас свої рахунки є. Так, а ну йди сюди. Оба. Хе. А, добре, ще один лишився. Ось і все.
Так у Варіку і Гарпії в чоловічій статі нема. Це у Варіку було. Все, я зрозумів. Знову ордер на арешт. Я навіть його перечитувати не стану, бо вже знаю, що там. Так, ще є. Ага, ось о. Склеродерм, добре. І оце. Чудо, цей Нільгардець з собою тягав лісоматеріали. Взагалі, кудись Вернон Рош вже втік такий, типу, на Відьмака знов напала, хай розбирається. Нормально так. Друг називається. Куди ж нам іти тепер? Я в цьому кабінному лабіринті не розбираюся зовсім. Щось у мене враження, що я пішов не туди. Добре. Збираємо. У них тут гарпії шастають прямо в місті, в якому вони хочуть проводити переговори. Я відчуваю, це будуть дуже веселі перемовини. 35 темерських гривень. Добре. То не сюди часом. Нільфгаарці. Угу. Hell's bells, who do we have here? Witcher Geralt, the seeker of square coins. What do you want? Last time Zivik stuck his nose in. This time, he's not around. Fight! Ну-ну. Дурік. А те, що ми з Верноном Роше прибили того короля, проти якого ви змову робили, нічого не змінює, ні? Ха! З 3 разів. Простенький. Don't try this again. Рівень підвищено. Так, це все, звісно, добре. Рахунок, який треба звести. Новий етап квесту. А що, все? Квест вже не відстежується? Стривайте. Стривайте. Ну, відкрий журнал. За Темерію. Відстежується. Ready for your chat with Radovid. Ну, пішли, що робити. To delay it. Follow me then. Halt! We're here to meet King Radovid. Have you been granted an official audience? We have information about the Kingslayers. Everyone knows the killer is the Witcher from Rivia. Then everyone is wrong. Not my concern. I cannot risk placing the King of Redania in harm's way. We bring Radovid news that will strengthen his position during the talks. Care to risk his wrath? Besides, this camp is swarming with soldiers. We'd have to be stupid or suicidal to attack Radovid. Pass then, if your news is so important. But one word from the King and you'll hang. Both of you. Don't you worry about us. Пропустив. Ну, добре. Могли б хоча б мечі забрати, ну, знаєте, так, для виду. Ну, то добре. Ми можемо самовбивці. Може, ми хочемо вбити короля будь-якою ціною. Even less if he's made a pact with Nilfgaard. He and the Emperor could divide the entire north between them. I take pleasure in seeing Kedwin picked apart. But they'd start with the country deepest in chaos. So you'd best hope nothing of that sort has happened. Ідеш той Радовід. Ідіть до короля Радовіда. До речі, не факт, що мене сюди пустять ще раз, тому краще тут все залутати. Bear, crow,
Something white. What do you want here? Цікаво, чого король Радовід саме у польських кольорах. Червоний та білий. Get out of there! Та звісно. О, The White Wolf. Did you I request an can't audience believe with the it. king? Yes. The king will receive you. угу. What's he doing here? Король Радовід власною персоною. Яку ще треба добити? Geralt of Rivia. Your Majesty. As usual, you turn up where and when you're least expected. And in such company. I never thought they'd make a soldier out of you. Vernon Roach is a friend. He's in uniform, sure, but that's meaningless. The world has changed greatly since we met those few months ago. Temeria stands at the brink of civil war. Kedwin has taken the Pontar Valley by force, and a Nilfgaardian delegation plays a prominent role at the summit of the Northern Kingdoms. Foltest and Demavend are both dead. Though it seems we were signing treaties just yesterday. Henselt was butchered in Vergen. Так, тобто, принаймні з Хенсельтом ніхто не підозрює навіть наших персонажів. Прикольно. What's the delegation from Nilfgaard doing here? Henselt invited them. Before he died. Shillard Fitz-Estelin would never miss an opportunity like this one. He'll come to the talks and stage his favorite drama. Why did you bring the Knights of the Order here, Your Majesty? The Order of the Flaming Rose is here to ensure that the talks remain peaceful. We wish to avoid a second Thanet. І скоріше за все не вийде. I've come here for help, Your Majesty. Wait, Witcher. Were it not for you, Henselt would have perished at the hands of an assassin. Am I right? I killed a would-be assassin. Pure coincidence. I just happened to be there. Things like that oft seem to happen to you. Do you know how he died? I wasn't there. The first lie of the day, and the negotiations have yet to begin. How can I help you if you're not honest with me? Ось так, Геральт той навіть не червоніє, ваша величність, але вже думає, як буде йому меча дарувати по саму гарду. Так, ну збрехати не вдалося. Henselt had Roach's unit murdered. I can't call it anything else. In doing that, he signed his own death sentence. In the chaos that followed the Battle of Vergen, we caught up to him in one of the houses. I killed him because it had to be done. It was just. And Deathmold is next on the list. That is the only reason I won't have you hanged, Vernon Roach. You said you needed help, Witcher. Tell me more. If Temeria is in turmoil, then who has arrived to represent it? Constable Natalis, the hero of Brenner, which is good. His presence is like a slap on Shillard's face delivered by the North. Who's representing Kedwin? Only the sorcerer Deathmold and his men are in Lok Mуїнне. But Deathmold represents himself. Sheila de Tanzerville is behind the murderers that hit Temeria, Eddern, and Kedwin. How do you know? Так, магії Детмольда або відмираючого вбивці. Ну, по суті, і те, правда. We killed one of them in Eddern. Deathmold used his magic to give me a glimpse of the past. I saw the assassin talking to others. They spoke of Sheila. One mage's magic shows another's guilt. And it's no ordinary magic, but the forbidden path of necromancy. It all makes sense. Shillard Fitz-Estelin warned me about a plot.
Apparently, Triss Merigold confessed to him that the sorceresses had set up a secret lodge. Triss is working with Shillard? She's been detained as a suspect. Shillard believes the sorceresses of Nilfgaard were also part of the conspiracy. Luckily, the entire amphitheater is under a spell that quells any magic. Otherwise, no one would dare go near all those mages. Well, the talks beckon. Everyone wants to see Temeria's bitter end. What do you mean by that, Your Majesty? The nobles are rebelling in Vizima. Lacking a ruler, they simply want to divide the kingdom into provinces. Divide Temeria. Shame on the traitors. Well, it doesn't have to be that way. Anais, the daughter of Louisa and Foltest, lives still. After Foltest's death, the La Valettes came to prominence. Louisa's uncle, Baron Orville, became one of the most important people in Temeria. He wanted to see Anais on the throne, but Vizima was still in turmoil. They sent her to Lok Mуїнне anyway to declare her queen before the entire north. During the journey, the girl was kidnapped. Arian La Valette asked me to use my connections to find his sister, which I did. My people tell me Anais is here in Lok Mуїнне, in Deathmold's hands. I cannot mount an armed attack on the Cadwennis. It would be tantamount to declaring war, and we have gathered here to maintain peace. A lone witcher and a former soldier. That would be a different matter. Bring me Anais, Geralt, and I'll salvage a united Temeria, and punish those whose hands are stained with the Temerian king's blood. Так, по-перше, я зробив висновок, що от Радовід в цій частині виглядає набагато більш адекватнішим, ніж в третій. В третій він же остаточно перетворився на якогось схибленого тирана. А тут він думає розумно і начебто взагалі приємна людина, уявіть собі. Так, вчора заштовхував капусту і вийшло навіть смачно. Смакота. Так, а Ріан живий? I heard Arian died in the fire that consumed La Valette Castle. We all thought so, and we were all wrong. The girl is прикольно. most important, Witcher. I would look after her. Take her back to Tretogor in Redania, where she would mature under the caring gaze of her half-sister and my wife Ada. When she's of age, she can claim the throne and thus guarantee Temeria's sovereignty. I must attend these talks, Geralt. Time is short. Так, Bring me the girl, the two of you. Men without country or commander. Renegades that no one seems to have taken into account. I, in turn, promise that Sheila de Tanzaville will pay for her deeds. I shall punish her with fire and steel. і він таки виконає цю обіцянку. It's still risky. She's the key. I still wonder about Lucy's death. The boy would have had a stronger claim to the throne. Maybe Anais can tell us something. What's he doing It's here? high time we visited our old friend, Deathmold. The Emperor's men hold Triss. What's he doing They'll get here? everything they can out of her, after which she'll be dispensable. If it's between the sorceress's life and Temeria's future, then I've no choice. I'm sorry. Let's wait till we're beyond the gate. Get out of there! Ви мене хочете підготувати до думки, що мені доведеться обирати, кого рятувати? Тріс або цю дівчинку? Анаїс? Ну, я навіть не знаю. Так. Десь я загубив Вернона. А що у нас за квести? Зараз молодий король був таким твердим переговірником, повністю усвідомлюючи своє становище найсильнішого правителя півночі. Після того, як Темерія, Каедвен та Ядірн були ослаблені, значення Реданії зросло, але Радовід знав, що не зможе самотужки зупинити Нільфгаард у разі нової війни. Отже, Вернон Рош зміг отримати гарантії підтримки Реданії, але за це довелося сплатити велику ціну. Радовід отримав контроль над майструком Фольтеста, потенційним спадкоємцем Темерійського престолу. Направду, знаючи Радовіда, чи варто йому взагалі віддавати цю дівчинку? Ну що я чітко знаю, що Радовід перетвориться далі. І не думаю, що це все ж таки варто робити так, в такій формі.
Ти мене пам'ятаєш? Here we chat idly while someone out there's walking around in my pants. Where the hell are my pants? Які твої штани? Хочеш свої штани? Дай квест. Ну, квестів поки що ніхто не дає. Так, а куди мені треба? Мені треба догнати Вернона Роша, я так розумію, після того мене відпустять на вільні хліби, так би мовити. Стривайте нам. Стоп, не те. Ні, не пробивається. Дивно. Ну, добре. До речі, поки я в Квені, мене не палить вогонь. Що теж доволі прикольно. Так. То де звідси з цього кам'яного лабіринту вихід? Шановні. The White Wolf! I can't believe it! І музики чогось немає зовсім. Ой, який же тут заплут... Який же все тут... Яке тут все заплутане? Тут начебто є прохід, так? Ану. О. А не сюди мені треба. О, знову зали з подвійними дверима, тільки цього разу краще замасковані. Just the person I'd be looking for were I not forced to seek Anaïs Lavalette. You have much to explain, Brigida Paperbrock. Oh no, you'll not pin this on me. I trusted you and you sent me into a den of vipers. Vipers! Another mess. This is no time for pleasantries, Geralt. Calm yourself, Brigida. You were to watch Foltest's children. I saw nothing dangerous in the task. Obviously I was wrong, but I need your help. Anaïs has been kidnapped. Boosie is likely dead. I need to know how this happened. I need to know the details. You knew well what you were getting me into. You know that entire rotting bunch. The Count, the Baron. Not half as well as you do, my dear. Who were those men? Not so fast, Roach. I have been hiding in this city for 3 days, scurrying about like a rat. They're hunting me. I'll not let you leave me here. What do you propose? Escort me out of the city, to the river. What will that get you? I expected I would need to fend for myself. I've secured passage. Take me there, and I will tell you all. It's a long way. You've a traitor in your camp, Roach. Perhaps more than one. What happened to Foltest's bastards is no series of coincidences. It's the result of a clever, treacherous game. Damn it all. Geralt, I need to look to Anaïs, learn how we're to get to her. But Brigida might know what happened to Boosie. Thus far, we've heard nothing but rumors. Take her to the river. Ну, добре. All right, Roach. I'll help you this one last time. I'll search for a back way into the Kedweni camp. You're forgetting. I came here for Triss. Whatever you decide to do later, so be it. But a traitor in the Temerian camp threatens us all. Escort Brigida, learn what you can. I'd thank you, Roach, if you weren't such a shit. I'm counting on you, Geralt. Brigida must get to her destination safely. Good luck, Roach. Так, ну пішли зараз, що події розвиваються якось дуже активно. А можете якось чисто для профілактики зарізати? Щось не люблю наглих поляків. Якщо ти про Радовіда, то... Так, стривайте, ага. Ви ж чекаєте. Does it matter, Richard? То Радовіда ми обов'язково в 3-му Відьмаку переріжемо. I remember you from Vizine. Blessed be the eternal fire. Це не тарано втручатися. І не дозволю тобі забрати мій музику і покинути мене. Я так розумію, вона не хоче, поки не дійде, щось розповідати. З іншого боку, вона може нас обманути. Завести в пастку або що.
That's where they're likely to be waiting. Roach would say we'd be waiting along both paths. Roach. You're with me, not him. And I decide for myself. I'm going to meet someone on the riverbank. We'll go through the wood. Calm thus far. Your dear Roach seems to have been wrong. Так, Радовіда, так. History. Or do I Ми його ще приб'ємо. He asked a favor of me. I was to stay with Foltest's children, watch them, travel with them if necessary. Child's play, the bastard called it. That's how I wound up in the caravan transporting the children to Lok Mуїнне for the summit. Yeah, that clearly went sour. Tell me more. Soon enough. We've just got to make it through the forest. It's a short way to the river beyond that. It should be calm. Let's go. Щось вона триндить. Щось ця дівчина з макаронами на голові триндить. Не довіряю я дівчатам з макаронами на голові. It's not far now. Redlin awaits down by the river, at the end of this path. Is Redlin another of Roach's contacts? No, a smuggler. I'd be looking for another way out if he were Roach's man. Stay behind me. Так. До речі, інша локація набагато яскравіша. Тут позбираємо все, що корисного є. Відведіть бригіду на місце зустрічі. Всім смачного. О! Ну, все ж таки це не її засідка. Так, важко. Раптом стало важко. 3 воїна ближнього бою, 2 лучники в кущах. Капець. Неприємно. Особливо лучники, які можуть безкарно мене дамажити, скільки їм влізе. Я б такий, що може навіть тут випив щось. Та й до того, що в мене цілих 4 таланти є, треба розподілити. Добре, по бойовці що у нас є? Шанс миттєвого вбивства при контратації. Контратакувати удари противника. Це у нас що? Бойова кмітливість розбруковує групові добивання. Так, тобто, якщо я це покращу, то у мене буде більше пошкоджень і зниження шкоди. Угу. Оце корисно. Хай буде. Далі. Далі. Здоров'я плюс 75. Направду теж дуже крута здібність. Ну, тепер, думаю, з мечем все. Давайте подивимося, що у нас в зіллях є. Збір інгредієнтів алхімії, тривалість дії олії. Ефекти прийнятого зілля плюс D15, а негативні мінус 30. Чи я хочу щось тут? Додаткове зілля, ефекти всіх олій, шкода при отруєнні, відновлення наснаги, шанс миттєвого вбивства при отруті. Ну, не те. Не те, що мені треба. Власне, тут можна ще раз підняти здоров'я собі значно на 80. Тривалість дії зілля підняти. Ну, зазвичай мені вистачає. Жнець. Збір складників для алхімії 50%. Направду, це стане набагато ефективнішим фарм. А він мені ще може знадобитися, той фарм. То хай буде це. Так, а тут у нас по знаках. Угу. Що у нас є? Я люблю користуватися квеном. Відбивання. Квен передає відхилену шкоду кільком ворогам. Розблоковує знак Ігні другого рівня, а це дозволяє акцій. Добре, ще й, до речі, наснага +1. Оце от було б непогано підняти. Знак Ірден другого рівня. Знову ж таки можна підняти здоров'я. Цікаво, що таке знак Геліотроп? Пошкодження знаків. Ну, давайте сюди піду. Все, поки так. Далі.
Випити напої. Я там собі цілу купу ластівок заготував. Тож хай будуть. І крім ластівки можна буде ще зготувати те друге зілля, яке зцілює ще ефективніше за ластівку. Так, мені треба прикандичити цих клятих лучників, щоб не заважали. Але поки я бігаю туди, вони вбивають бригіду. От холера. Ну, добре. Добре, добре, добре. Та йо, і що робити? Вони блокують всі удари. Клас. А лучники збивають щит, який я накладаю. Оу, щит. Може тоді краще квеном спрацювати? Ну, точніше, цим Ірденом. Так, добре, це вже краще. Добре, подолали. Але ж якою ціною? Майже все здоров'я. Так, то може вона і не бреше? А де ці були хлопи, яких я прибив? Чого вони лісоматеріали з собою носять, я не розумію. Якісь дивні хлопи. Олія, алмазний пил, ганчір'я. Олія це дуже добре. А що у нас з вмістом? О, то мені вже скоро не буде куди класти. Нема куди класти. Так, добре. Я ще не знаю, скільки це було б спроб, якби я не покращив вміннями своє здоров'я зараз. І дивіться, як воно повільно тепер відновлюється. Я ж правильно йду? Так, боюся, ту крякву доведеться теж зварити в таких же кількостях, як і ластівка, щоб здоров'я відновлювалось пропорційно. Бо це ж капець, гляньте, як повільно. Ну клас. Шикарно. Так. Гру завершено, всі діла. Не уявляю, як це проходити з одним життям.
Хай як не проходити, але точно не вперше. Так, а де ділась дівчина? Треба трохи постояти, почекати відновлення здоров'я, тоді йти далі, бо важко. А, дівчина нас доганяє, добре. Ні, тепер я не думаю, що вона веде в пастку, інакше вже б вона напала на нас. А так, скоріше за все, вона каже правду. Так, добре. Зберігаємося, побігли. Це було навіть швидше. Чим вона б'ється, у неї, здається, короткий меч є. Треба якось швидко виробити цих вояк. Але ж лучники ці кляті, тепер їх троє, четверо. Ось де мені знадобилися б метальні ножаки, так? А я вмію ними взагалі кидатись. Або бомби. Ні, бомб у мене немає. Так. Не вмію кидатись ножаками. Слухайте, який таймінг? Якраз під закінчення закляття. А, вони кінжали. От тепер поговоримо. Чудово. О, цього разу навіть здоров'я залишилось при собі. Так, давайте. О, срібна руда. Чудово, цей ресурс не так просто знайти. Ну, шпагат це все звичайне. Ох ти ж скільки. А, так тут ще гляньте, тут ще й пастки були на землі, а я просто собі йшов. Ясно. Але вже, в принципі, мене ці пастки майже не шкодять. Пастка завдає шкоди 0. Згасена бронею шкода 58. Так, ну, значить, пасток я вже не боюся. Автори, певно, забули їх прокачати. Що ще є? Ні, начебто ні. І скільки ж тут таких засідок? Скількох чоловіків вони відправили вбити одну тендітну дівчину? This is the smuggler I spoke of. This was the smuggler you spoke of. Someone's coming. You'll not sail off, you
Killer! А нате вам. Групове добивання якраз вчасно. Гляньте, Геральт знав, куди він перестрибне. Прикольно. Готовий. І хто ж тебе послав, чаклунчик? Сюди копняки потрібні. Підійшов до стелси, зламав гадам куприки. Talk, woman. You've dragged me far away from the city. You owe me an explanation. Who were those men? Who have you been hiding from? I don't know. 3 days like a rat, you said, and you don't know? I knew. I mean, I had my suspicions. So talk. Who's out to kill you? I don't know. There you go again. Truly, I cannot be sure. At first I thought it was revenge for the children. But he knows I'm no traitor. Наталіс? It's not Roach. We both know that. Yes, you're right. Угу. Tell me about the Vipers. They created this storm. Are they working together? I would say they detest one another. Or that's what they wish everyone to believe. The devil only knows. You know what the Count intends? No. I cannot imagine anyone more different from Baron Kimbolt. Meaning? I would call him a sheep were his heart not black. He's a jester, an especially nasty one, though I cannot identify his master. He may not even have one. What does Baron Kimbolt want? A strong Temeria, and a strong North. He's obsessed. He believes we're surrounded by rebels and traitors. The Lavalettes, the Marabels. He's probably not alone in that belief. But he is alone in believing that he himself is the remedy for that ailment. The Baron sees himself on the Temerian throne. He claimed he would achieve this by marrying Anais. Isn't she a little young for him? He's a disgusting old setter. He'd be a tyrant were he to don the crown. Seems you got to know the Baron and the Count well. Then there's Roach. Pretty interesting social life, I'd say. Being a courtier, that was no life for me. I thought it terribly dull and found a remedy. Searching for excitement shouldn't get you killed. It's the last time I do anything of the sort. You can't be sure of that. Is Vernon the only person you do favors for? I've never betrayed Temeria, if that's what you ask. What happened to the convoy carrying Anais and Busi? What about the children? We were ambushed. The caravan was destroyed. I need details. We were traveling along the agreed path, with a limited escort so as not to draw attention. The children were in 2 separate wagons, a safety measure, I was told. Which one were you in? I was with Anais. One day a messenger appeared with orders for the caravan's commander. A change of plans. We turned north to travel a longer route for safety's sake. Soon after the turnoff, we were attacked. О, це обличчя. The attackers were killing everyone indiscriminately. One pulled me from the wagon, but a bolt pierced his neck.
It was mayhem. I ran for the bushes and hid. Did you see what happened to the children? The driver of Boosie's wagon was shot. The horses got spooked and ran off into the forest, taking the wagon with them. When the fighting was done, they found Anais still in her wagon. I turned away for fear of what they might do. They nearly grabbed her and fled. Any idea what happened to the caravan commander's orders? I have them. After they took Anais, the bastards were in a hurry. They didn't even think to search the corpses. Take them. Thanks. Sure you can manage that boat? I must. I'll not return to the city. Thank you again, Witcher. And follow this through. You'll do us all a favor. Угу. Залишитися тут або повернутися. Та давайте повернемося, я тут вже начебто все розібрав, що можна було. Так, квест виконано, свідок обвинувачення. Повертаємося в свою темну скелясту місцевість. Зараз завдання таке. Треба знайти, де наша скринька з нашими речами. І де місцеві кулачники, та й взагалі розібратися з місцевою інфраструктурою. От ви хто? Троянда. А, ясно. Лицарі троянди. Я ж вас так люблю. Ви собі навіть не уявляєте, хлопці. А можна зробити так? I shall pray for you. Ні, на жаль, не можна. Так. Добре. Цілий табір цих лицарів троянди, і багато їх. А я думав, орден буде знищено. На жаль, він досі живий. Так, що там у мене? Я вже майже перевантажився, тож, в принципі, пора з цим закінчувати. Можливо, доведеться сюди прибігати знову, долутати до кінця. Blessed be the eternal fire. In its radiance we live. And to it our lives we give. Вічний, кажете. А, ти гляньте, відновилося. And repent. I shall pray for you. Так. Не можу лутати, бо стану повільним, як казна хто. Доведеться сюди повертатися ще раз. Отже, як пройти до міста? Це мені сюди? Угу. Вона мала півдня на своїй кучері, а голову вмикати не включилася. Не навчилася. Ух, ну добре. Куди нам? Це знову оцей подвійний передпокій, створений для завантаження. Слухайте, а я це місце пам'ятаю. Тому що бачив на Ютубі дуель з Лето. Останню, вона буде тут. Так, хвилиночку. Welcome. Щось мені підказує, що я знайшов не найкоротший шлях потрапити сюди. Але мені здається, що наш сховок має бути десь там же, де є торговці. Тут вже не буде, на жаль, ні Золтана, ні Любистка.
Так, Let ти me хто guess. такий? Behold, the mighty Могутній Нума. Numa. Ага. And I am his apprentice. Way to spoil my fun. The mighty Numa breaks the necks of bulls, bends iron bars, defeats everyone. Numa. His secret lies in the mushrooms and herbs cultivated in Ilanda and picked in the mornings by virgin priestesses. They can be yours for a very reasonable price. Так, і що ж, чим ти таким торгуєш, цікаво. Так, анаболічні стероїди. Зілля ще й при цьому предмет квесту. Цікаво. Інсектоїдна олія, рецепт прибій, збільшує завдавану шкоду. Плюс 5%. О! Слухайте, ну такі зілля, в принципі, мають сенс. Сива сова, відновлення наснаги. Що, і навіть без негативних рецептів? Прикольно. От фільтр Стамельфорда, який знижує здоров'я на 50%, це якась фігня, я вам скажу. Ні, ну поки що нічого цікавого в нього не знаходжу. Так, а Нума, це ти? You lose something. Are you the mighty Numa? Who's asking? 3 талки потрібен для авіапідтримки. Then come to the circus and watch me rip off the ploughing chains wrapped round my body. You've got a big mouth. And you pissed off the mighty Numa. Put down your coin and give me your hand. I've always been the curious sort. Так, а ну. Це, я так розумію, бос цього армвреслінгу. Ого, боже, яке ж воно маленьке. Ви гоните? Хе-хе-хей. Ні, ви не гоните, ви переганяєте. Та ну, нереалістично. They say witches are tough, but you... Pangrad warned me that you... What would that slut for sale know about the mighty Numa? I expect sluts for sale know the likes of you best. Fact is, you could only get that kind of strength from potions. Fuck you! You're as loaded with potions as squirrel shit is with nuts! I was clean during our bout. You're a con. They should call you Numa the Cheater. One more word and I'll shove your tongue so deep down your throat it'll come out your arsehole! How will you do that? You'll lose your coordination when you're headless. Why the aggro? I don't need any aids. I'm still the best without them. Перемогти могутнього Нуму в армреслінгу. Так, стоп, стривайте. А це можна зробити з першого разу? А, 3 галки. Той дракон з книжок, Віллі Требент. Ну так. Віллі Требент тут би знадобився. Мабуть, але я так розумію, десь має бути ще той дракон, який напав у пролозі. Так, нема моцних, Лок Муїнне. Замість того, щоб розпитати оточуючих або обдумати все. А, і наш герой викликав Нуму на ще один поєдинок. Ясно. Тобто він шахраював. You can only lose. I don't have to steal. I kick everyone's ass. Ну давай ще раз. I've always been the curious sort. І що, цього разу буде простіше? О. Слухайте, ну він, походу, справді махлював. Повернули свої 200 гривень. Melitala's tits. No one's ever beaten me. There's always a first time. If I give you something, will you keep this to yourself? The circus finds out I lost, they'll can me. The mighty Numa must be invincible. Take this and keep your trap shut. Please. All right. Thanks. Я думав, мені вибір дадуть, але я би і так погодився. Довгі міцні рукавиці. Що ж ти мені дав? Стоп, іде. Ух ти, меч короля Генсельта є. Нічого собі. Унікальна річ.
Так, я не зрозумів, що він мені дав. Ну добре. Так. Пройшли квест нема моцних. Гаразд. До речі, я ж міг, мабуть, можна було цей квест вирішити більш адекватно. Тобто, наприклад, подізнаватися, порозпитувати, дізнатися, що він п'є зілля, випити таке саме зілля і перемогти його. Що за білоруська абетка? Ну, я так розумію, цей переклад робили з польської мови автоперекладачем. Тобто прогнали всю гру через перекладач і і в результаті маємо ось таке. Ну, це краще, ніж нічого, хоча, звісно, тут іноді зустрічаються цікаві моменти, скажімо так. Так, це все, звісно, добре, а де тут є моя скриня? Так, ти хто? I'm collecting information about the wild hunt. Help me out? The Wild Hunt, a retinue of wraiths who speed across the heavens upon skeletal horses. Positive proof of its existence has yet to be proffered. However, no one is prepared to deny its occasional sorties into this world. Proffered? Sorties? That, at least, is what I remember from the lectures. Можна її обіграти в кості заодно. Так, що ти продаєш? Рецепти. Інсектоїдні олії, барсук, стійкості до... Це, до речі, прикольно для всяких боїв проти звичайних людей. Рецепт блискавка. Ого! Нічого собі мінуси. А що він дає? Значно збільшує шкоду. 20% додає шкоди, але здоров'я і відновлення здоров'я під час бою падає страшенно. Та ну. Ні, я таке пити не буду ніколи, мабуть. Віргам. Стійкості до отруєння. Ага. Але сам ти завдаєш таких ефектів менше. Так, ну це все просто рецепти. Тут насправді цих рецептів зіль, я б сказав, навіть забагато. Зовсім не обов'язково ними всіма користатися. Обмежує втрату наснаги при парируванні. Мінус 20 здоров'я. Оце прикольно для фехтування, якщо так подумати. Чи то вони так прикордонні діалекти української та польської передали? Та хто його знає? Очевидь, що ця робота була не найкращою, скажімо так. Прибій. Оце прикольно. Збільшує шкоду на 5%, не завдаючи жодних проблем реальних. Тож щодо цього ще треба буде подумати. Так, треба продати все зайве. Ельфійський ніж, мала палиця, меч Каедвену, меч короля Генсельта я, мабуть, притримаю як трофей. Переговорник, прикольна назва. Так, сокира, сокирець, шаблюка, гномська сокира, гномський молоток. Кінжалами я, мабуть, і не буду користатись, тому вони всі йдуть на продаж. Нільфгардські чудові шкіряні чоботі. На продаж, на продаж, на продаж. Ну, вже, до речі, набагато краще все. Із вагою, яку я переношу. Але ж цього недостатньо. Мені треба мій сховок. Трофеї гарпії на продаж. Драук трофей, здоров'я плюс 55, броня 5. Оце, до речі, прикольно. Який трофей я там ношу? Броня плюс 3, здоров'я плюс 55. Це навіть не прикольно, це набагато краще. Добре. Так. Де ж наша червона скриня? Давайте просто обійдемо все. Спробую знайти. У мене вже набагато краще в плані того, що я можу піднімати все, що схочу. А по розвитку мова нащадок твердої L. В принципі, у тая У гарна літера. Замість У і замість В. Прикольно. Ну, так, я польську ніколи не вчив. І особливо не прагну. Якщо мені колись доведеться відселятися, я краще в Лондон з'їду. Або кудись в Англію.
Так, бо якщо ми програємо, все одно дійде до Польщі. І в результаті буде все одно те саме. Долина Понтар. Книжки. Так, що у нас тут? Угу. Але вона зачарована, судячи з усього. Так. О, це цікаво. Скриня зачарована, як її відкрити? Свічки. Функції запалити свічки немає. Дуже цікаво. Ну, я поки поняття не маю, як відкрити цю скриню. А по розвитку мови нащадок твердої L. Ясно. Прикольно. Так. Оп. Орене, луска дракона. Ого. Оце складник. Цікавий. Лист. Нотатки Філіпи Ельхарт. Оу. Ану ж, ану ж. Це якось пов'язано з тою пасткою. Коротше, є 3 варіанти, де як треба стати. От тільки не зрозуміло, достатньо просто встати, чи треба чимось зачарувати ті свічки. Так, припустимо, що це початок, так? Ну ж. 1, 2, 3, 4. Обійти по колу і зайти в 5-ту. Ну, пробуємо. Поляки мають і перекрещеною, котра наче як L тверде, але читають англійці як своє W. В Білорусі це перейшло саме в У з крапочкою. А у нас, в принципі, теж в багатьох словах, де пара УВ читається нечисте В. Маруф. Так, ну я поки не знаю, що з цією скринею робити. Нотатки, звісно, прикольно, але там навіть немає чого активувати, а просто ходити по колу нічого не дає. В такому разі виходимо звідси. Це що виходить? Філіпа Ельхарт звідси втекла? О, замовлення. Контракт на Гаргулій. Хай стане відомо далеко та широко, що чаклуни, які зібралися в Лок Муїнне, шукають сміливця, щоб позбавити місто від Гаргулій. Істоти ці становлять загрозу для гостей, які прибувають на саміт, тому їх треба усунути будь-якими способами. Особа або особи, які успішно виконують цей контракт, будуть нагороджені шанованим брасом Бан-Арт і отримують подяку братства. Виклик могутнього Нуми. Могутній Нума хоче тебе. Найбільший силач світу кидає виклик сміливцям серед вас. Випробуй свою руку. Ні, руку самого єства проти могутнього Нуми. Приходь на центральну площу міста і прийми його виклик. Ну, це з цим ми вже розібралися. Елегантність породжує престиж, стиль породжує харизму. Всі ми знаємо, наскільки важливим може бути сліпучий зовнішній вигляд, і це подвійно вірно для саміту чаклунів, чаклунок та королівських осіб і їх свит. Як там казав містер Уізлі, завжди ми, чарівники, не можемо втриматись від показухи, коли збираємося разом. Всі члени магічної гільдії прибули в чудових нових вбраннях, їх волосся точно і майстерно укладене.
Але тривалі подорожі і пов'язані з ними труднощі ніколи не бувають добрими до досягнень стилістів. Навіть портал архімейстера може породити течії, які руйнують ідеально вкладену зачіску, що підноситься метеликом. Ви ще можете уникнути ганебної катастрофи, з'явитися в суспільстві заплямованою. Брати і сестри, що бажають підправити свої зачіски, чекаю на вас на центральній площі під акведуком біля вежі. Ну добре. Замовлення на аж одне на монстрів. I don't want anything to do with it. Diddle yourself, pauper. But not one sorceress flogging another on sable fur, with the other moaning and... Ось фігню читаємо. От вам і The White Wolf. І куди мені далі? Greetings. Так, це кайдвенці, яких вже немає. Угу. Гляньте, тут спуск, виявляється, є. А, кайдвенці засіли в каналізаційних системах. І тут Вернон Рош. Can we go? Not just yet. Пропоную йти далі по квесту. Це все, звісно, добре, але я хочу знайти свою скриню. І де б вона могла бути? Парас пан Арт. Треба кудись туди наліво, так? Я ж правильно пішов? Ні, неправильно. Але тут теж є якийсь торговець. Треба подивитися. Так. А. Це ж тут я ному знайшов. Все нормально. Тоді виходимо назад. Угу. Трохи плутаюся в цьому кам'яному лабіринті, направду. Лютніст. Diddle yourself, pauper. It's a brazen attack. Greetings. Nice place. Many thanks for the compliment. Welcome to the Eternal Fire. Kitchen open day and night. It's not that kind of fire. The Eternal Fire is the light of truth, the heart of a true community. Only in the Eternal Fire, beneath the sign of this clan, can we burn witches all day, and man is fellow man. Капець, але сховище знаходиться тут. Ой. The audacity! Так, що тут відбувається? Опа. Ти хто? What do you want? You're not in the Kedweni camp? Those Redanian pigs tricked us, as usual. They took the best buildings, leaving us the rat-infested ruins. It's better out here in the square. A right good show. Messengers running back and forth, delegates grinning at each other while thinking of slitting each other's throats, and lots of gold changing hands. A lot of armed men around. The kingdoms are trying to look menacing. People like me will soon have work to do. Nice to meet an optimist. Really raises the spirit. The mages are making a country fair out of this summit. They're parasites who'll stop at nothing to get into the king's treasuries. Deathmold's one of them. He'll be on their side, and Kedwen's vote should count for a lot. Though Hensel would have quickly shown them reason. He was a great ruler. The world will go to pot if only fools and brats are left to rule it. They're also going to discuss what to do given the assassinations. Aye, a new world order. You know the drill. I see all those cowardly, petty knights and bloody mages and wonder where the human race is going. Forward. Blindly down a steep slope. But for now, the clip of air is more fun than it is terrifying. Так. You're not in the Kedweni. А, це вже було? Добре. This would never happen if the conclave still greetings. Цікаво, що було б, якби Зівік знав, що це ми закатрупили Хенсельта з Верноном. Нарешті я можу поскладати все сюди. Гляньте, тільки залізної руди 41 штука. Якщо це вже останній розділ, то, до речі, все зайве можна буде продати на гроші.
коли я знайду, до речі, тепер у мене завдання наступне: знайти місцевий набір нових предметів. І вже до наступної трансляції підготуватися, щоб все зварити. Скрафчу собі найкращі предмети і не знатиму біди. Склеродем, чистотіл, яйце гарпії. Так, все, давай. Поклали майже все, так? Що тут у нас? Броня Зельхерка. Предмет не може бути проданий. Добре, хоч не важить нічого. Так, меч короля Гетцельта. Ельфійський меч. Так, ну це треба буде продати. Я так розумію, тут, в принципі, небагато сайд-квестів взагалі. Дали квест на гарпій та й все. Може, хоч цей Бран Бас Арт, чи як його там, видасть мені те, що я хочу. I don't want anything to do with you. I remember you from Thanet. I believe I saw you in Oxenford too. Seems we only ever meet on Elvenland. Indeed. But I suspect you're not here to chat about elven ruins. Ютуб вже тричі не пропустив правопорушення. А чого? Я навіть не знаю, мені в чат взагалі нічого не приходило про правопорушення. Actually, I'm here because of your weapon expertise. I'm no expert. You're the best swordsmith among mages. I'm more interested in the cultural relics of other races, actually. I'm going to need a solid cultural relic in my hand. I guess the circumstances require haste. Бачу, що повідомлення відкликаються самі по собі. А що в них було, не бачу. Так, а ну, подивлюся, може воно пройшло. Ага, був. Там проскакує схоже на W у нескладотворче, принаймні у східних та північних діалектах. Ага. Дивно. Дуже дивно. Знов Ютуб якусь фігню мутить. Take care. Так. I'm interested in the wild hunt. Any chance you know something about it? No, birds are not exactly my speciality. Thanks. Так, він вміє майструвати предмети. Судячи з усього, я зможу у нього знайти нові якісь броня вбивці родичів, спорядження родовідного гнізда. Ну ось, будь ласка. Треба 3700. 4200. 4600, якщо додати те, що залишалося, 5300. 400 точніше. 5800. Скорботний це що, меч? Так, стоп. Я зрозумів. Забув останню суму. Коротше, десь під 7000 треба просто, щоб це все зробити. Шикарно. Ще якісь штаникини. Зірікантермент не є елементом сету. Все, я зрозумів. І коштує всього 500, до речі. Чи 49, 44, 49, до речі. Класний меч. Але ці мечі будуть ще кращі. Ну от і маємо завдання. Добре, а де тут на кулаках б'ються? Вибач, щось чат лагає, буду просто дивитись на фоні. Ну, чат, до речі, прийшов. Зараз оце повідомлення пройшло. На кулаках десь тут б'ються, може у каедвенців. Мені можна спробувати зараз зіграти в кості. І ставка все одно така маленька, ну йо-моє. Мені доведеться просто безліч гарпій вбивати ходити. Ей! 3-3. А у нього 6-6-2-2. Твою шоколадну фабрику. Ну,
я програв, тому що в нього кращі комбінації. Ні. Що значить зберегти? От зараза. Ну добре. Грав то й програв. Що там у нас по квестах? Так, повернення спогадів. Все ж перевелося сюди чи ні? Повернення спогадів. Ще одне видіння прийшло до того, як він переміг дракона і втратив свідомість. Відьмак зрозумів, що знав всіх королегубців раніше і навіть врятував життя Лето, коли вбивцю отруїли мантикорою. В своєму видінні Геральт об'єднав зусилля з 3 таємничими чоловіками, і разом вони вистежили дике полювання. Так, це не зрозуміло. Вбивці королів. Рахунок, який треба звести. А так що тут? Виходить, немає взагалі сторонніх квестів? Ще ось є лілії та гадюки. Геральт дотримав своєї клятви, супроводжував Бригіду до річки. Бригіда також дотримала свого слова. Вона розповіла, що Рада регентів відправила дітей Фольтеста в Лок Муїнне, не мала вирішитися їх доля. Колона майже покинула територію Темерії, коли їх командир отримав листа від барона Кімбольта за наказом змінити маршрут. На новому шляху конвой був атакований невідомими нападниками. Бригіда втекла і мало що знала про те, що сталося з Бусі та Анаїс, але підозрювала найгірше. З якої надії вона добралася до Лок Муїнне, вона не знала. Там з'явилися вище згадані невідомі нападники, явно маючи намір вбити останнього живого свідка нападу. І тут у справу втрутився Геральт. Вдячна за допомогу, вона передала нашому герою лист від Кімбольта, який наказував конвою змінити курс. Контакт на гаргуйлів. Через напади гаргуйлів, що мешкали в руїнах, мало хто хотів бути присутнім на саміті. Проблема стала такою серйозною, що чаклуни вирішили найняти Відьмака. На щастя, наш герой був під рукою. Геральт, як завжди, вирішив дізнатися більше про почвар, борючись з ними, читаючи величезні фоліанти. Він дізнався, що це магічні істоти, поставлені як охоронці міста. Вони нападали на кожного, хто заходив на територію, захищену закляттями. Знайти та деактивувати магічні печатки, що зв'язували гаргуйлів, було б достатньо, щоб вирішити проблему. Але спочатку було б непогано цих гаргуйлів нарізати. Так, ще є, до речі, один сегмент міста, до якого я не потрапляв. Це можливо взагалі? І де це я? О, гляньте, тут ще торговці. Може тут і квести знайдуться? Greetings. Here to see the show. It's cancelled indefinitely. We're now in the services sector. What service do you provide? I was once a good swordsmith, or at least it looked like I might be. A riot came through. Took my workshop. Там ніби Лок Муїнне, типу, тому що озеро Муїнне чи ні? Ні, цього, на жаль, не знаю. But that upsets my wife. Give her my best. You can do so yourself. She's Alona, the bearded she-elf. Ah, and how's life with a bearded she-elf? Pretty normal. We don't generally bring our work home with us. Не ельфійка. Хоча тут гра слів. Наприклад, той же Назгул називав Арвен She-Elf у фільмі, маючи на увазі саме ельфійка. Але коли кажуть She-Male, то це, ну, скажімо так, перевдягнений чоловік. Так, а що ти, чим ти торгуєш? Алмазне армування, дірк руадрів, прикольна нова броня, але це броня одиночна, а сетових предметів він не продає. Ну, в принципі, не дивно, це завжди хтось один продає. До речі, у мене там є мотлох, треба його теж скинути. Ось так. Добре. Welcome. I'm Alona, the bearded she-elf. Що? Don't be a child. We came here to perform, but this place is a circus in itself. Ні, такі ельфійка. So we're on to plan B, trade.
What do you sell? Food. Fresh. Very good. You want to buy something? Or are you waiting for my beard to grow out? Fine, I'll bite. Show me your beard. I'll pay your full performance fee. That'll be 200 orans. Серйозно? Ну давайте. Подивимося на бородату ельфійку за 200 оренів. Final? І що? I'll have no dis- You want to buy something? Or are you О waiting боже. for my beard to grow out? Нащо це дали до гри, скажіть мені, будь ласка. Ой. This will be a practical object lesson. You'll learn what a sorceress can never agree to under any circumstances. Так, тут зібралися чарівнички. How are you? Good day. Greetings. Так, з ними поговорити не вдасться, добре. Бородата ельфійка за 200 оренів, нормально. Нормально. Greetings. Опа. How many more can there be? Капець. Слухайте, серйозні вороги. It's a trap. Так, як з ними боротися? В принципі, все йшло непогано, поки я не почав пропускати удари. Угу. Здається, фармити їх буде важко. Бо вони зафармили мене. How many more can there be? Серйозно. Ну, треба виробити. У них абсолютно новий підхід до бою. Вони якось кидаються прямо на пролам на мене. Тому з цим трошки важче. О, тепер ви там. Guess they'll never learn. Так, добре. Ау, вони ще й вибухають, так, забув. Так, добре. Наче навчився. Так, що тут є? Серце гаргулі.
Пил гаргуйлі. Кортинарії. Камінь стихій. О, ось де його можна буде фармити. Добре. Мутаген більшого посилення. Прикольно. Ельфійка з гормональною кризою, інакше не назвати. І не кажи. Так, склеродерм. І куди це я взагалі пішов? Що я підозрюю, тут в каналізації можна надибати багато чого цікавого. Ага. Чотири руни. Шоста зашифрована рунічна комбінація. На темному небі краса соколиного польоту. Все швидше і швидше. Три полоски, так. Три рисочки. Раз, два, три, чотири, п'ять рисочок. Раз, два, три, чотири рисочки. Раз, два, три, чотири, п'ять рисочок. Я думав, в кількості буде справа. Не вгадав. На темному небі краса соколиного польоту все швидше і швидше. Що це має означати взагалі? Але тепер його можна буде цим тролити фанатів серії. Так. Ні, ну звісно, це 4 комбінації. Варіанти можна перевірити всі. Точніше, комбінація з 4. Але варіантів доволі багато, щоб всі їх перевіряти силовим методом. На темному небі краса соколиного польоту все швидше і швидше. Ну що з цього неба? Де сокіл? Та ну. Блискавкою б'є конкретно мене. Прикольно. Щось зламалося, чи поки квен я не можу нічого робити? Так, ще раз. Я комбінацію не завершила, вона чогось пішла і така, типу, спрацювала. Так. Спробуємо перевірити, що це 1-2, так? Що ці два символи – це перший та другий. Ні. Добре. Тоді перевіряємо, що перший та другий – це ось ці два. Тоді пробуємо так. Чотири розташування з 4 комбінацій, то коли символи можуть повторюватися. Ну так, ти правий. Так, і добре, що квен працює, направду. Так, раз.
2. І так доведеться перевіряти кожен символ. 3. 4. Добре. Отже, тепер залишилася одна комбінація. Точніше, одна послідовність. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тобто оці ще дві поміняти місцями. Угу. Так, цей варіант не підходить. Отже, це символ не перший в будь-якому випадку. Поїхали далі. Цей перший. Цей другий. Брутфорс, що я можу сказати? Я не знаю значення цих символів, щоб розгадувати загадку по змісту. Раз. 2. 3. 4. Угу. Так, тепер другим символом буде цей. Два. А в скрині клейнок та накладна борода. Цікаво. До речі, от що це за бородата ельфійка? Вона наче якоюсь магією вирощує ту бороду. Знову не те. Добре. Тепер другий символ ось цей в куточку. А я вже подумав, що спрацювало. Отже, цей символ не годиться як в якості першого теж. Добре, треба зараз відновити наснагу, поставити новий квен і перевірити інші два символи. Брутфорс, такий брутфорс. Поїхали. Другим буде цей. Ну, нарешті. Забрутфорсили. Схема. Штани старшої крові. Меч Ти тримаєш Араміл, який кинув виклик правління короля. Угу. Pursuing me through the voids between the worlds for centuries. I have arrived at Lok Mуїнне. Though tired, I know I will not rest. The riders of the hunt draw near. On my back, I can feel their deathly breath. Вони вклали важливі сюжетні елементи, які зіграють в наступній частині Відьмака, до сайт-квесту. Уявляєте собі?
Правильні друїди броню з дерева та хутра собі вирощують, а вона заради цирку страждає. Ну, вона просто гроші заробляє, то може в цьому справа. Так, це скидаємо цими пастками, я теж не користуюся, їх теж треба буде скинути. Ардан Дейт. Епічний меч. Ого. Нічого собі. 45-50. І що буде, якщо я не буду ним користатися? А якщо цим? Він забирає моє здоров'я. Тобто мені, щоб користатися цим Ардандейтом, треба замінити чорного єдинорога. От в чому проблема. Тоді поки що повертаємо. Деактивовані пломби. Ой, ви хочете сказати, що будуть ще 2 таких місця, які треба отак розгадувати? Дякую, дуже дякую. Так, а тут, судячи з усього, прохід є. На ще не обстежену частину замку. О, а що це за двері? Куди ведуть? Замкнено. Добре. Краще б косу нижче поясу виростила. Так. Чого музики немає? Prepare for your final lesson. Final? But... Greetings. I don't want Greetings. Are you thirsty or hungry? Please, help yourself. Так. Have a nice stay. Я так розумію, вона просто їжею торгує, Are так? you thirsty? Їжа тут вважається сміттям. So, even the Так. Nilfgaardians have graced us with their presence. Ага. Your Excellency knows well that our hosts are libertines and eccentrics, My dear counselor, northern business. which are interesting. Так, хто ви такі? Nice place. Has character, tradition. You're not bothered by all the blood that was shed here? Thaned was also built by the elves. I know Lok Mуїнne's history. We will return it to its former glory. I'd like to see that. We're merely waiting for the treaty to be signed. The new council must act lawfully from the start. Why aren't you restoring your palaces on Thaned Island? Only the academy at Aratuza Palace continues to operate there. The other palaces can't be restored. The magical resonance is too great. Besides, Lok Mуїнне has greater potential. It's full of ley lines and natural sources of the power. This city positively vibrates with magic. I'm glad it'll be in the charge of such experienced and responsible people. Consider my fears eased. The previous council ended tragically. You think this one will fare any better? I certainly hope so. We'll start by implementing meticulous internal controls, peer reviews and such. You'll spy on each other? That's nothing new. It's necessary. Lack of oversight, that's what caused all the previous organizations' failures. You mean it wasn't excess ambition and lust for power? Live and learn, I guess. No extravagance excuses, Shilard. Так, ці нового нічого не розказують. I must disagree. Let us be realists. The Emperor would learn of every word spoken here anyway. Баліса. Knowing that, our А тут що у нас є? Замкнено знову ж таки. А де я знаходжуся? А, це ж, ну, в принципі, так, це на вихід, тому не дивно, що замкнено. Good one. Constable John Matthias. Погано ще орієнтуюся в цій місцевості. Interex, John Matthias. Так, це теж вихід з міста, і, мабуть, мене знову ж таки не випустять звідси. Щось я не певен, що цю руїну зможуть відновити. А це що?
Есенція води, шкіра. Хто вбив цього краснолюда? Так, це все, звісно, добре, але тут явно намальовані двері. Я хочу якось туди потрапити. І мене турбує, що міні-мапа виглядає інакше, ніж мапа. Ось ця колонада, так? На міні-мапі її не зображують. Не розумію. Так, у нас північ тут, то мені треба на... Ага. От у тому напрямку. Але тут немає ніяких дверей, які б вели до того крила. Ну, певно, і не буде. Ну, це все, звісно, добре, але я навіть далі не знаю, що робити. У мене один додатковий квест – це гаргуйлі. Гаргуйлі, на яких було б непогано загалом поміж трансляціями пофармити. Так, а торгувати зі мною хтось буде? Локард? But they all turn their heads away and treat me like air. Mages aren't known for being polite. You're telling me. They threw me out of Banard the first chance they got. Must have beaten the Chancellor one too many times. They've all forgotten me and I believe I've had enough. I'm getting rid of the grimoires and amulets. I don't want anything to do with mages. I'd like to cast an eye at those if you don't mind. Sure. Cast both if you want. Добре. Що продаєш? Історія ради магів. Балістса, ну, коротше, складниками він торгує. Ось він, рецепт краква. Наснага -1, щоправда. Ну, просто ще один торговець. Якихось Я взагалі не бачу тут цілої купи сайт-квестів, до якої я вже звик в локаціях. Тож у мене таке враження, що цю локацію доробили на швидкоруч. Типу, додали до неї в основному ймовірний Локхард. Це ж прямо відсилка на Гаррі Поттера 2, правильно? Маркус. Так, Феліція Кюрі. А що я продати хотів? Ну, принаймні, оці речі точно. Отруєні кіхті гарпії теж на продаж. І 15 пасток. Добре. О, це офіс Темерії, я так розумію. І мене так спокійно сюди пустять, вважаючи вбивцею короля Фольтеста. Geralt of Rivia, I am delighted to see you among the living. Ні, кнопки не бачив. Such an injustice to lock you up without so much as a hearing. And then the beatings, the torture, it's barbaric, I tell you. Based on pure prejudice, the presumption of guilt. Actually, if I'd seen what they saw. But alas, such is my homeland, filled with fear and thus ruthless, cold as stone, dark and severe in aura and mindset. I suppose there's some truth to that. A response at once cautious and reasonable. Admirable qualities in and of themselves, positively required in your profession. If you say so. But tell me, Witcher, what brings you here? Are you nipping at the heels of Foltest's killer, close to beheading the wretch, as I expect is your style? Do you require my assistance? I just have some questions, Count. Well, ask away by all means. I am finding you a skilled, if slightly reticent, conversationalist. Does the name Brigitte Papabrock ring any bells? Rings bells, sets off whistles. Why? I believe my loins have grown warm. Touch my plums, touch my plums. Excuse me?
Fruit, Witcher, especially fruit of the south. Tender, juicy, soft on the exterior. That's what I think of when you mention Dame Brigida. The woman is positively obsessed. I was hoping for a straighter answer. A man of your experience surely understands what I mean. So you admit you know her well? I know her, I have known her, and I expect I yet will, and I'm not alone in that. Though, mind you, I admire the woman. Her kind of ambition is rare among both genders. Ever taken advantage of that? Ever asked her to run errands for you? One must be careful with the ambitious. They are almost always running their own errands. Asking them to do yours simply invites them to use you. Baron Kimbolt learned that the hard way. But why ask me about the lass, here and now of all times and places? Surely, given your close allegiance and, no doubt, many a shared drinking binge, Commander Roach has told you all. Я думаю, ця його приязна балаканина. Грі хтось нявкає. Ні, у мене є коти, але я не чув, щоб вони нявкали. Але мікрофон, можливо, чутливіший за мої вуха. Коротше, я думаю, що цей дядько за своєю такою типу відкритістю направду ховає щось серйозне. Continues to, I surmise. To what end? You cannot expect me to answer every little query that pops into your mind, Witcher. Commander Roach can be strangely discreet. What do you know? I'm hardly one to tell another man's secrets. Indulge me. If you must know, the rascal Roach rogered our dear Brigida just before he passed her off onto me, among others, with a purpose in mind, I suspect. He'll be interested to hear what you had to say. My, aren't we dutiful? What brings you to Lok Mуїнне? Concern for my country, Witcher, and an express and somewhat surprising request from Constable Natalis. Surprising? How so? Surely you jest, Witcher? Truth be told, few could marshal loyal forces matching mine on such short order, Baron Kimbolt excepted. Yet, though I very much held Foltest's trust, I cannot say that many of my Temerian peers feel the same way. Why do you suppose that is? They resent me. I share neither their customs nor their beliefs. I've got to say you stand out, Count. I'm flattered, I suppose, but what specifically do you mean? I haven't quite put my finger on it, but take a look around. Would you say you resemble your countrymen? I thank the gods I do not. It is because I love my homeland that I am the first to note its faults, and they are many. Care to elaborate? Hypocrisy, superstition, lack of learning. Need I go on? If you wouldn't mind. Take you witchers, for instance. The gods know we suffer a plague of beasts. Pre-conjunction, post-conjunction, magically bred and sprung from rotting marshes and the dark abysses of our land. No such thing as pre-conjunction creatures. Чому ти так думаєш? You bite unnecessarily. We have but one remedy for this plague, dwindling in numbers as it may be. Yet it is a remedy we revile. You are shunned, spat upon, turned away on stormy nights. Would you say this is reasonable? It's the way of things. Spoken like a true representative of a dying species. Так, але нічого корисного ми з нього... ось кицьки є. Слухай, точно. Я просто їх не помітив. Він з собою кицьок приніс. Ця, очевидь, зависла, гляньте. Іде собі на одному місці. Так, щось цікаве тут можна вициганити? Я б подивився на цього Іяна Наталіса. Місце сили. Добре. I believe there's been a misunderstanding, my lord. Get out before I call my guards. And what might I convey? Nothing. Baron, sir, you gave your word. For the last time, out!
attend to this matter. Baron Ravenin Kimbolt, I presume. Does that Witcher's code of yours exempt you from court etiquette? Does it grant you the right to speak to the Highborn without being asked to do so? I guess I don't need to introduce myself. Oh no. I know who you are. Geralt of Rivia. Foltest's other favorite hound alongside Roach. Not purebred. They say you bring trouble wherever you appear. Кіт Майкл, бо місячна кода просто ідеальна. Who was that thug I passed in the doorway? He's of no concern to you. People like him sometimes do stupid things. Did I ask for your opinion on the matter? What'll happen to Temeria? Is that a note of nostalgia I hear in your voice? Remembering your service under Foltest, or recalling some romp in the sack with the royal advisor? Whichever it may be, spare me your courtesy. You don't care a lick about my country. I asked out of concern for a friend. I came here with Vernon Roach. I know. We royal hounds like to stick together. Understand this. I'm talking to you only out of respect for Foltest. Out of remembrance for him. Haven't seen much evidence of that remembrance, aside from the rewards on my head. They'd have hanged you if not for the testimony of little Anais. So the girl finally talked. Whoever that monk was, to me, he was just like you. Тобто Анаїс бачила вбивство і засвідчила, що це не зробив Геральт. Прикольно. І хтось послухав дитину. Неймовірно. I didn't kill Foltest. That's just one of the things that makes us different. Really? What else? Honor? Principles? I'm a witcher. I don't kill humans for coin. Are you certain it's not just a question of price? Tell me, Geralt. What were you doing at Foltest's side that unfortunate day? I was doing the right thing. You wouldn't ask that question if I was an ordinary soldier. But you're not. You're not a soldier. You're not even a Temerian. You're a paid thug. Even if you refuse to acknowledge it. That murky set of principles, values call them. You cast them in the neatest corner when the price is right. I'm not for sale. I'm not talking about coin, Witcher. As a freak, you want what you're most often denied. Camaraderie, respect, love. It is for those things that you scale walls and murder innocents. That is your price. Killing for your loved ones. Hardly a new concept as I see it. You did not fight to defend the sorceress Marigold, nor the king Geralt. You fought because you wished to be close to them. They had a higher calling. They knew the cause for which they went to war. Death is your daily fare. You murder like a dog who leaps at the throat his master indicates. A higher calling. Beautiful concept. Except I remember the knights who stormed Lavalette Castle. High-born men fighting atop high walls. They were out to kill for fame, fortune, and pure enjoyment. I was also at Vergen, where simple soldiers went into battle clutching false relics to their breast, knowing that death awaited them if they deserted. They owed it to their king. If there's one thing I love about being a witcher, it's that I never have to draw my sword on someone else's command. I tire of this discussion, Witcher. Get to the point or leave. Так, добре. Я знаю, що ви наказали конвою змінити курс. Давайте ще спитаємо. I take it you sit on the Council of Regents. Not for much longer. Why is that? The council will become obsolete. Temeria is a country one rules with a crown on one's head, or not at all. A lot of people are out to don that crown. But few have the right. As Foltest's cousin, the throne should be mine. Or the royal daughters, Anais Lavalette's. Dark will be the day when we are ruled by bastards. The nobles have decided to share power. You said it yourself, Baron. In a crown or not at all. Temeria will be divided into provinces. A shameful end to the monarchy. A shameful end to the country. They're gonna re-establish the conclave. I didn't expect so many Temerians to show up for the ceremony. We're not here for some magic pomp and circumstance. This is about celebrating a new order in the northern kingdoms. Is that so? Your kind doesn't understand this yet, but your life is about to change. Forever. My kind.
wanderers and scoundrels. People, and I use the term loosely, without loyalty or country. People for whom coin is the law and everything's for sale. The convoy carrying Anais and Busi was ambushed. Why? I'd like to know that myself. I've seen your letter to Horst Lubbock, the one in which you ordered him to abandon the planned route. Nonsense! I sent no such letter. Угу. The letter bears your seal and signature, Baron. Where is it? That's immaterial just now. If that's the situation, I've said all I have to say. I wrote no such letter. Words come cheap, Baron. I'm finding it hard to believe you. I care little for what you believe. If this letter exists, we are dealing with a forgery. Whoever is behind this has crossed a Temerian noble, and will be duly punished. The scribe will test the letter and confirm what I claim. Так. My claim, my scribe? I'd hardly call that impartial. Maybe I should just deliver the letter to Natalis. Any accusation will be quickly dismissed. Heed my words, Witcher. It would be unwise of you to jump to any conclusions. Speak with my scribe. There are objective means of examining the letter's authenticity. I promise to pay you well for learning the truth. The truth does taste better when payment's involved. Так, цікаво. Ну, в принципі, може це і не він. Я б не сказав, що він прям так виглядає винуватим. З іншого боку, такі люди завжди дуже добре вміють контролювати себе. Так, дізнайтеся у писаря про справжність листа, або йдіть до Наталіса та звинуватьте його у злочині. Так. Ідеш шукати цього писаря. Drunker than a bard. Won't get anything out of him. Maybe there's something about testing letters in his notes. Так, добре. Аріан Лавалет. Протокол допиту. Після завершення початкових процедур ми приступили до самого допиту. Аріана Лавалета було проінформовано про використані інструменти. Його відповідь вульгарна і негідна високородної людини не була записана. Тоді недобрий майстер почав таврувати його розпеченим залізом. Я продовжив ставити йому запитання про пана барона. На жаль, наштовхнувся на стіну опору, а у відповіді піддослідного були сповнені бруду, що не проливав жодного світла на питання, які розглядалися. Тоді недобрий господар потягнувся за іншим інструментом. Після застосування я почав заставити питання заново. Йоахім Пайль, судовий виконавець. Це, я так розумію, тільки перша частина. Так, знищувати докази, звісно, не можна. Невидиме чорнило. Цікаво. Так, що тут у нас ще є? Примітка для переписувача. Орени 24. Ну, в принципі, якщо ми зробимо це самостійно і дізнаємося, що лист підробний, то можна буде про це і Наталісу сказати. Прошу ласкаво, мій добрий володарю, мій заклик, мій акорд, прислухайся до нього пильно. Так. Вони всі однакові? Бажаючи приховати від третіх осіб справжній зміст своїх послань, нерідко вдаються до написання листів невидимим чорнилом. Повідомлення, викладене таким чином, стане видимим лише тоді, коли інструмент оброблять речовиною, яка виявляє написане. Деякі використовують невидиме чорнило як барник, просочуючи ним цілі сторінки, замість того, щоб використовувати його для написання. Одержувач повідомлення, обробленого таким чином, може підтвердити його справжність, застосувавши речовину, яка забарвить сторінку в певний колір, зазвичай в синій. Добре. Сторінки просочені речовиною, яка при обробці активатором посиніє. Склад активатора треба тримати в секреті, але я пропоную тримати його тут в зашифрованому вигляді.
Освітлюй, гаси, срипалощі, так ти будеш факти свідчити, щоб правду читати брехнею спотвореною, лайну Що? І як я маю це розуміти? А можна нагріти кого? Ні, ну можна і нагріти. Але це не працює. Так. Ну і що тепер? Тестування проекту листа? Серйозно? Запалити, згасити, послід та змити. Так, запалити. Згасити. Пташиний послід. І... Що може бути? Купоросна олія, вона ж, в принципі, має бути схожого кольору, так? Так, дубль 2. В принципі, я почав правильно. Палене вапно, вода. Оцей послід. Давайте спробуємо мідь. Ага. Ще раз. Так, палене вапно, вода, послід. Далі, що я там обирав? Нагріта мідь. Нагріти колбу. Угу. Ну добре. Так, і тут головне не помилитися. Знову ж таки, палене вапно. Вода. Маклановий послід. Нагріта мідь. Так, Кімбольд не має до цього стосунку. Тут на реагенти зав'язано. Запалити, згасити, насрати та змити. Так, добре. Ну, тут просто ще ж треба враховувати, що переклад робився механічний, і цілком, можливо, було, що початковий сенс міг втратитись. Так, отже, ми з'ясували, що лист фальшивий. Поговоріть з Кімбольдом про підроблений лист. Тобто Кімбольд не брехав дарма, ми так на нього напосідалися. А я хоч правильно пішов? Ні, здається, ні. Чи правильно, Стапе? А, ось ти де. You were right, Baron. The letter's forged. Of course I was right. I would never seek to hurt Boosie. Bastard or not, he is still a child. Your payment, Witcher. I want you to look into another matter. What would it involve? Count Linus Maravel. You've heard the name? Young, capable, handsome. Yeah. Yes, all that and more. And he's ambitious to a fault. Right after the Temerian delegation arrived in Lok Muїnне, his people began visiting the Nilfgaardian camp regularly. Are you suggesting Maravel's a traitor? We are all entitled to communicate with the ambassador without chagrin and openly, as court and diplomatic protocols allow. Yet the Count's multiple messengers, the letters traveling to and fro, it reminds me more of a complicated courtship. You're curious to know the content of those letters.
I want you to learn the Count's plans. The man would sell his mother to please the Emperor. Find out what Maravel's messenger is carrying. If treason is involved, you must alert John Natalis. You will be generously rewarded, I assure you. You need a witcher to do this? Do not underestimate Count Maravel. He does not employ common scoundrels, and I don't intend to either. Hieronymus Lash. Sound familiar? A pretentious, invented name. Belongs to a bard or a mummer, I'd say. But you wouldn't need my help with either of those, so I'll venture a guess. Maravel entrusts his correspondence to a mage. I knew you were suited to this task. The magic barrier placed over the city mutes all forms of high magic, preventing Lash from contacting Shillard remotely. He nevertheless remains dangerous. During the times of the previous conclave, I believe he was caught practicing black magic. He faced execution, but that louse Maravel saved him. How do I locate this messenger? Look for my man Aldrich by the fountain here in the camp. He'll point the mage out to you. Добре. All right, I'll look into it. Опа, ти хто такий? My lord, we know where they are. What are your orders? Bloody wonderful day. Assemble your men and resolve this once and for all. І про це ми не дізнаємося, так? It's you. We're off to hunt. Met many a baron. Porson's the lot of them. Kingslayer. Kimbolt's different. Так, ну добре. If anything happens to him, well, I'll gut you personally. Master Witcher. What do you want? My lord, the Right Honourable Count Maravel requests the pleasure of your company. He says it's urgent. Seems like everything is these days. Tell the Count I'll think about it. Цікаво. Пакта сунт серванда. Поговоріть з графом Маравелем. І де ж той граф? Стоп. Хочете сказати, що там, звідки я пішов? Чи мені треба обійти ці будівлі? О, алмазний пил, це добре. Kingslayer. Oh. А, так вони буквально в одній резиденції знаходяться. Зрозуміло. А, Маравель, це ж ти. Я зрозумів. Я ж казав, що він якийсь підозрілий тип. What's so urgent, Count? Etiquette is not your enemy, Witcher. It would not fail you to embrace it at times. In any case, I could not help noticing you circulating in and out of Baron Kimbolt's quarters. Yet I wonder if you are fully aware of the kind of man you serve. What do you mean? He cuts a fine figure, doesn't he? The heavy cloak, the silver mane, the booming voice. Yet our worthy Baron is hardly the saint he makes himself out to be. A lot of that going around recently. I am in possession of certain information that might interest you. And you want to share it because? We come from different worlds, Witcher. On the surface, we are as unlike as wraiths and wyverns. Yet, no matter our preferences, culinary, political, erotic, ultimately we both are interested in and tirelessly seek one and the same thing: the truth. Only a fool would disagree. Tell me what you know. I saw through you immediately, Witcher. I'm content I was not mistaken. You are not the sole person to have repeatedly visited our kind-hearted Baron recently. Doesn't seem strange to me, given the time and the place. He has also had some more troublesome callers, blackmailers to be specific. Now, I'm not handing down any verdicts. Perhaps the Baron has some personal problems, in which case I would very much like to help him. Get to the point, Count. My people have learned where these blackmailers are encamped. I assume Baron Kimbolt has not been sitting on his hands and has also dispatched his huntsman to find them. A horrible man. I know who you mean.
Ran into him in Kimbold's quarters. Then you must also know that if you do not make haste, nothing will be left of our blackmailers, save some rotting corpses. I shall show you where they have their camp, and I merely ask that you learn what is at issue. Naturally, you can count on my gratitude, though we both know that is not the greatest reward. I can't promise you anything, Count, but I'll think about it. Farewell. Угу. Поговоріть з шантажистами, поки мисливці барони з ними не розправились. Так, а що тут було? Чому тут самі руїни? Тут було старовинне ельфське місто. А люди, як відомо, ельфів витіснили із всіх своїх меж існування. Обійти. Ой, які ж тут всі ці руїни заплутані. Ні, тут явно щось буде відбуватися. І я знаю, що третій Відьмак починається з того, що Нільфгард вторгся у Темерію, захопивши її повністю. Тож, в принципі, я б, мабуть, не помилився, якщо скажу, що це все робота саме Нільфгарда. Всі оці вбивства. Так, оп. Фарм. Привіт. Угу. Фармимо це все. І ще треба буде знайти якісь місця, де нормально так пофармити грошей. Бо треба ж новий набір придбати, а він коштує бісові гроші. 7000 тільки на рецепти. Ще на те, щоб зварити десь 1002 має бути. І на складники, яких не вистачає, невідомо скільки. Це загалом буде великою проблемою. Так, Нільфгаарці. До речі, може до них теж завітати? Хоча там же ж, мабуть, на час квест. Тому біжимо далі. Угу. То мені прямо і до тої колонади. У гарпі по 6 кінцівок? Не помітив. Я їх просто рубаю. У мене не було часу дивитися на його ноги. Мене більше турбували його голови. Може, ти не помітила, Герміона, що їх було 3? Ну, тут щось типу того. Того ж самого. Ага, то тепер мене тут випустять. О, бандюки. Привіт, бандюковичі. What do you want? I saw you talking to Kimbold. I'm free to go where I please and talk to whoever I please. Couldn't agree more. Now you're here and you'll talk to me. I'm interested in the Baron. I've naught to say to you. Not good, because I need to know everything you know about him. Baron Kimbold sends his regards. Oh, just what we needed. Leave us, Witcher. Since when does a Witcher take orders from a huntsman? Since that Witcher stopped hunting monsters and started poking his nose into others' affairs. Sometimes the stench is so strong you can't help but catch a whiff. Aye, well spoken. You've some common stinking thugs here, and I'm to teach them some humility. A ponce like you? Pucker up and kiss my ass, you fucking tulip. Так. Такі цікаві рішення пропонуються. Мені Маравель не подобається, направду. Так він там каже про рівне ставлення до відьмаків, але в мене є чітка підозра, що він співпрацює з Нільфгаардом. З іншого боку, про Кімбольда кажуть, що з нього вийде
справжнісінький тиран, але ми чітко знаємо, що хтось його намагався підставити із викраденням Анаїс та Бусі. Я навіть не знаю, слухайте. От і що? Що тут брати? These folk have nothing to say to you, understand? I'll be the judge of that. Lend us a hand, Witcher. You'll not regret it. I'll need to know everything about Kimbold. God, this is shit! Enough of your jabbering! Kill them all! Так, ну добре, самі нарвалися. Thanks, Witcher. We'd be corpses if not for you. Yeah, seems likely. Now don't make me regret helping you. You're welcome to all we know about Kimball. I'm all ears. We came here to collect our fee, me and my brothers, for a favour we did the Baron. What did you do for him? Spent 4 days in a forest, sitting on our asses. Baron Kimbold wanted to pay you for that? Course not. We was to destroy some wagons in a caravan that was to pass through Millville. Ah. Problem is, caravan never came round. Kimball had shite information. How is that our fault? That bugger lost us a right lot of time. And you know what they say, time is coin. What exactly were your orders? We was to watch the high road for a caravan carrying nobles. 2 coloured wagons and a small escort. The wagons, they was ours. All inside was to perish. Any idea who was supposed to be in the wagons? 2 high-born young'uns and their nannies. That's all the Baron told us. Willing to tell Natalis all this? I'm to fess up. They draw and quarter me. You didn't do anything. Took a job, that's it. They can't prove you actually wanted to complete it. If you refuse, Kimbold wins. He'll squirm his way out of this, but it won't end there. The Baron's got gold enough to hunt you till he hunts you down. Not likely. I'll see them tear stripes off his back with hot pincers. All right, I'll talk to Natalis. Угу. Угу. Он як. Отже, Кімболь теж полював на цих 2 дітей, але не робив жодних наказів. Хтось підробив його наказ, спрямував караван іншим шляхом і також пограбував. Боже, бідні діти. Яка страшна доля бути дитиною спадкоємцем королівства. Тебе ж одразу хочуть всі вбити або використати. Це ж повний капець. Ось, до речі, зовсім не пошкодував, що я їх врятував, цих бандюків. Бандюки вони, звісно, бандюки, але в даному випадку корисні. З'ясуйте, потім поговоріть з З Наталісом. Лілії та гадюки ще є квест, так? А це аж там. Ну, побігли туди. До речі, кулачників тут я не знаходжу в принципі. Можливо, їх тут і немає. Тоді фармити доведеться виключно на монстрах. До речі, я ще сюди не заходив. До кейдвенців. А вони і не пустять. Цікаво, Вернон хоче зайти до кейдвенців після того, що зробив? Ого. То як мені швидко потрапити сюди? Та, мабуть, через зали цього самого... Де той Темерський? Коротше, через Темерські покої. Це вони? Ні, мабуть, ні. Так, я зовсім щось заплутався. А, он Лілії, точно. Тож сюди. А я майже правильно прийшов.
До речі, лілії тепер на чорно-червоному фоні, що прикольно. Так, це Кімбольд. Ага, і тут є інший вихід. О, все, я зрозумів. Барона тут... Ні, барон є. Але не поспішатимемо з цим. Я думаю, варто познайомитися з Наталісом нарешті. Щоправда, ми одразу зараз з такими цікавими новинами до нього прийдемо, що він просто офігіє. Тихий. Хто ти такий? What? Stop sowing defeatism. Roach may trust you, but I'm not so sure. What do you want? Representatives of the Council of Regents. Did any come with you? Only Baron Kimbolt and Count Maravel. The other 5 remain in Vizima. It seems that save Baron Orval, most spend their time trying to devise a way to undermine Anais's claim to the throne. Kimbolt and Maravel. What's their stance? Well, they've taken opposing positions, as one might expect. The Baron believes Anais's origin, if you will, stands in the way of her taking the throne, though it's common knowledge that he would simply prefer to seat himself on it. Whereas Maravel has said that Foltest's children have his full support. He stated this in Vizima before the entire council. One thing is certain, words come cheap. Those two may change their minds in a flash if Anais is found and recovered. Impressive summit, but not all the players have their representatives here. The most important do. The mages thought about inviting everyone, but time is short. I've seen a Nilfgaardian delegation. Scandalous, as I see it. They're here at Henselt's bidding. Before long, he'll be inviting them to his war councils. The mages will want to get as much as they can out of this summit, and monarchs don't generally like others dictating terms. This may end in a row. There will be no row. The mages now rely on the mercy of the northern kingdoms. The amphitheater itself is also protected by an anti-magic shield, like the one used at Thanid. The times of mage impunity are gone. They will be shown their place. Так, я, мабуть, ще не буду прямо казати про королівських дітей, бо мені невідомо, хто організував другий напад. І є у мене підозра, що це зробив Кімбольд, але для цього треба зібрати докази. Так, Лілії та гадюки, посланець. Зустрітися з Олдрічем, тому давайте зараз ще це зберемо. Треба, якщо ті обидва винуваті, то їх обох і треба покарати. Perfect timing. Come with me. Пішли. Так, налаштування, звук, трошки музику назад, бо вона вже повернулася. He's a witcher, a kind of sorcerer. До речі, я цілком спокійно користуюся своїми магічними знаками. Попри антимагічний щит. Так, поговоріть з Олдричем. Patience, mate. They should be here any minute. I've done my bit. Up to you now. We've got a tail. Stop him. Stop there, white one. Так, це даремно. Then I'll fucking help you. I'd like to see you try. Consider it done. Стоп. Мабуть, треба було їх переслідувати як слід, а я так от одразу впритул підійшов і, будь ласка. А, привіт. Як я маю це зробити?
А, гаргулі. А де це, до речі, на них вляпався? Ага. Ну, не знаю, щось з ним ні поговорити не можна, він забагувався. Треба завантажуватись назад. Посланець. Так, я, направду, вже скоро буду закінчувати на сьогодні з Відьмаком. Так, говоримо з Олдрічем. А, вони все одно помічають. І досить швидко. Погано. Значить, це не стелс-місія. Побігли. Так, щось у мене Феня знов розспівався. Ага. Угу. Цього разу ще й нільфгаарці. А чим ти відбив? Стоп. Що це за прикол? Так, коротше, нате. Раз, два, три. Так. Та то... То він не рветься, то він так залицяється. Я не знаю чого, але вони вирішили шлюбний період влаштувати. Якраз під зиму. Не знаю, що з цього добре вийде, але подивимось. Якщо не поставити гніздо, то взагалі будуть просто десь на підлозі гніздуватися, а це нікуди не годиться. Так. О. Прикол. Stop there, White One. What if I don't? Then I'll fucking help you! I'd like to see you try. Consider it done! Добре. That's the one. Kill him! Добре. Так, то куди далі? You shall die, here and now. Але ж магія неможлива тут. Я не розумію.
Він вже має колись втомитись, ні? І що, я так і буду за ним бігати оце? Цього, вочевидь, недостатньо. Треба бити його з відстані, чи що? А, це ще й неможливо? Нормально. Я щось не зрозумів, що треба робити? Просто за ним бігати? Скільки разів? Він же не може це робити вічно. Стривайте. Я, здається, зрозумів. Ага. Ага. Ось так. Треба було просто поставити пастку Ірден на потрібне місце. Ось і все. Ваша високоповажність, я радий повідомити, що Анаїс, позашлюбна донька Фольтеста, передана Каєдвенцям від імені вашої високоповажності, згідно з нашою домовленістю. Дівчинка зараз знаходиться під опікою чаклуна Детмольда, і він, здається, більш ніж задоволений подарунком. Сподіваюся, що, виконавши свою частину справи, я можу розраховувати на швидке закриття з боку вашої високоповажності. На жаль, не все пішло так, як планувалося. Позашлюбний син Фольтеста Бусі загинув через низку прикрих збігів обставин. Але в таких складних ситуаціях, сповнених непередбачуваних обставин, треба бути готовим до певних втрат. Я співчуваю, хлопчику, але сподіваюся, що ваша високоповажність побачить переваги такого повороту подій. До того ж, хіба можна обдурити долю? Вірний слуга вашої ясновельможності, грав Маравель. Під такими листами зазвичай не підписуються. Документ складається з карти, на яку нанесено маршрут, яким має рухатися колона з дітьми Фольтеста. Додається детальний опис конвою, включаючи чисельність та характер супроводжуючих сил. Навіть розпорядок дня та звички. На мапі позначена таверна, яка, здавалося б, ідеально підходить для влаштування засідки. Поруч з позначкою хтось описав це місце так, наче там був менше 2 тижнів тому. Схоже, текст був написаний на швидкоруч, але в високому стилі на розкішному папері, пересипаний мисливським жаргоном. От тепер можна поговорити з Наталісом.
Зараз тільки виберусь кудись. Угу. Я зрозумів. Ну, подивимось тепер. Детмольд, значить. Добре. Careful, Witcher. You'd better have evidence if you plan to accuse someone of treason. Boosie and Anais. Yes? Звинуватити обох. Count Marivel outright betrayed Temeria, while Baron Kimbold planned to murder Foltest's children. Those are serious charges. Kimbold hired some thugs to do the wet work for him. I found them, and one's ready to testify. They never got the job done because the convoy carrying the children changed course, only to fall into an ambush set by Marivel. The Count wanted to hand Anais and Boosie over to the Nilfgaardians. You'll find the proof in this letter. Boosie's death was an accident. Dark clouds gather over Temeria. I cannot arrest them both. Their contingents are among the largest in Lok Mуїнне, and I cannot risk mutiny by their men. Thank you, Witcher. You did well to bring this matter to my attention. I only hope Baron Kimbold will agree to stand with me. So you see, Baron, I have learned all, and it makes me sick to think about it. However, you may count yourself fortunate, for we've a greater problem to deal with. You shall provide me with your full support as we arrest Count Marivel. This plea sounds more like a threat to me, Constable. It is no plea, it is an order, and yes, a threat. Refuse, and the Council of Regents shall receive ample evidence of your crime, of your wish to slay the children for whom our king gave his life. What are your terms, Natalis? Upon returning to Vizima, I shall destroy the evidence against you. Prior to that, however, I expect your unconditional support. How can I be certain you will do as you pledge? My words still mean something, unlike yours, you lying, rotting son of a whore. So be it. But heed this, Constable. Do not try to cross me. Ще один левел ап. Так, Наталісу це явно все не подобається. Квест Лілії та гадюки виконано. Ну що ж, на цьому з Відьмаком на сьогодні все. Я до наступного разу буду змушений збирати величеньку суму в розмірі десь 10 тисяч. Просто офігеть. Так, медаль за заслуги перед Темерією. Збільшується пошкодження. Ух ти. Здоров'я плюс 15. Прикольно. Прикольно. Відьмачий трофей. До речі, носить його саме на гаку. Ну добре. На цьому з Відьмаком все. Скоро будуть... я зараз вивішу анонс цього Divinity 2. Ego Draconis. Гарного всім дня!